У помаранчевій зоні вже від завтра. Таке рішення Кабміну відносно Дніпра. Останніми днями у місті до 300 підтверджених випадків ковіду, тоді як добовий переріст у середньому має бути вдвічі меншим. Кривий Ріг, П'ятихатський, Дніпровський, Царичанський і Верхньодніпровський райони поки залишаються у жовтій зоні. Загалом в області 6931 хворий. Що може пригальмувати поширення вірусу і які прогнози від лікарів та чиновників? Христина Темченко далі. Останні 7 днів наш регіон прожив у жовтій зоні. Максимальний тижневий показник в області за добу 400 хворих. Тим часом ситуація в Україні ще гірша. За весь час пандемії в Україні захворіло 127 661 людина. Із них 14 199 дітей, а також 15 809 медичних працівників. А летальних випадків 4261. На Дніпропетровщині санітарні лікарі та правоохоронці почали контролювати, як дотримуються карантинних правил. Перевіряють місця скупчення людей, зокрема школи, дитячі садочки та транспорт. Штраф за порушення обмежень – 17 тисяч гривень. Ніхто не скасовував. Патрульні Дніпра будуть посилено перевіряти транспортні засоби маршрутних перевізників і громадський транспорт на дотримання водіями правил перевезення пасажирів. Зокрема, складатимуться протоколи, якщо кількість пасажирів буде більше, ніж дозволена. Коронавірус дістався і навчальних закладів. 6 тисяч школярів області нині займаються вдома. Також цього тижня на часткову дистанційку перейшли Металургійна академія, Дніпровська політехніка і 6 факультетів ДНУ. Ті, хто контактні були, витримують карантин 14 днів. Якщо 14 днів проходить, в них немає ніяких симптомів, вони виходять на заняття в нормальному режимі. А хворі, які от підтверджено ПЛР-тестом, да, то вони зобов'язані нам довідку надати, що у них відсутній коронавірус, і вони можуть знаходитися от в університеті, в студентському середовищі. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, у лікарнях регіону не вистачає місць. Відкриваються додаткові госпітальні бази пацієнтів з ковід без пневмонії переводять на домашнє лікування. К сожалению, имеет место то, что больные уже рассматривают вопросы прежде всего самолечения. В связи с этим у нас и открываются эти дополнительные базы, которые еще имеют резерв для госпитализации больных. Тим часом у міському профільному департаменті заспокоюють, ситуація у Дніпрі залишається підконтрольною. Зараз важлива своєчасна діагностика та самоізоляція. Існує таке поняття, як показник виявляємості хворих. У нас він близько 10%. Мінімум в два рази потрібно збільшити кількість тестувань. А це один з способів боротьби з епідемією. Середній добовий показник захворюваності – 120 чоловік на 100 тисяч населення. В області ця цифра в прийнятних межах. А от у місті зросла вдвічі. Через це з понеділка Дніпро переходить до помаранчевої зони. Таке рішення Кабміну. Призупинять діяльність туристичних баз та хостелів, спортзалів, заборонять роботу ресторанів у нічний час, скасують планові госпіталізації. Христина Темченко, Олександр Довгань. Деталі підсумки.